Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді ось така ось цікава антикварна річ. Ось театральний бінокль Франція. Ось 20 століття. З орнаментом у нас, що саме цікаве, даний театральний бінокль. Видно, бачимо оленя і гончих псів. Тобто сюжет охота. Даний бінокль представляю відео для того, що буде виставлений на продаж на аукціон в Юволіті з одної старту 1 гривня. І далі ссылка буде в описі, можна буде перейти, прийняти участь в торгах. Ось такий ось бінокль, дуже такий доволі цікавий. Ось це тут у мене працює. Хоч стан, чесно скажу, середній. Не скажу, що супер, є такі болтає. Ось, ну, в принципі, все. Все на місці, все працює, все в непоганому стані. Такий чудовий бінокль, нагадую, бінокль театральний з орнаментом, не з орнаментом, з сюжетом полювання. Ось олень і гончі пси, ось така ось оптика. Ось такий ось стан. Ну, на цьому наше коротеньке відео буде завершено. Всім, кому було цікаво, дякую вам за лайк. Не забудьте поставити лайкосик. Ось. Підписатись на мій канал, буде ще багато цікавих речей, представлені до вашої уваги. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.